Итак, добрий вечір. Залишилось менше 12 годин до ключової події у Вільнюсі. Завтра о 9 ранку вже станеться остання подія, коли президенти глав країн Європейського Союзу та Віктор Янукович підпишуть або не підпишуть якийсь документ. Я хотів би зараз наших колег попросити головне, тому що дуже багато вже інформації наші глядачі отримали. Да, я б хотів, ну, по-перше, Наталка Куменюк. По-друге, це Кристина Бердінських і Сергій Андрушко, наш колега, і Кристина Бердінських, яка нещодавно працювала в кореспонденті, зараз просто вільний радикал. І питання до вас. Для мене це історична подія. Тобто я їхав, знаючи навіть, що не підпишуть угоду, думаючи, я все одно приїхав, тому що я думаю, що я буду згадувати цю подію. От чим вам запам'ятається цей там півтора дня, які ви були в Вільнюсі, що саме для вас буде найголовніше і найемоційніше, або, може, найкрасивіше, або найогидніше? Наталка. В мене є мікрофон, я вже третім не буду користуватися. Ну, я насправді не їхала як на останній день. Мені навпаки, ну тобто, всі казали там, це не кінець історії, не кінець історії. Тобто, ти вважала, що ще буде продовження відразу. Ні, було очевидно, що треба було питати про те, що буде далі. І не що буде далі через рік, а ось найближчі кілька місяців. І насправді, звісно, було два виміри. Оцей такий високополітичний і те, що відбувалося в кулуарах. От я знаю, що ви дуже багато бачили в кулуарах. Мені теж здобувалося. Розкажіть, яка там була атмосфера? Треба відразу пояснити, що було три події відразу сьогодні в Вільнюсі. Одна – бізнес-форум, інше – громадянське суспільство, і третє – в Литовському Сеймі. От, наприклад, ми втрьох були на бізнес-форумі – Мустафа, Христина та я. А на громадянському. Наталя на громадянському. Я ще потім був на громадянському, але ще головна подія – те, що зараз відбувається в Палаці Дюків, але це туди, куди ми не маємо доступу. Христина, я знаю, що в тебе багато що розповісти про бізнес-форум, я знаю навіть про кого ти будеш говорити. Говори відверто. Добре. Наскільки я пам'ятаю, це перший приїзд Арбузова на такий міжнародний зібрання форум. Він мав бути в Ялті. Сергій Арбузов? Так, да, Сергій Арбузов. Перший віце-прем'єр-міністр. Да. Він мав бути в Ялті на ЄС, але чомусь не приїхав. І ось нарешті він на такому міжнародному зібранні. І все почалось з цієї курйозної історії, коли його особистий охоронець сів на місто Ставицького. Так? Міністра енергетики. І взагалі, ось коли ми спілкувалися з усіма там іноземцями, всі були в шоці від кількості особистої охорони Арбузова. І оскільки це був його перший приїзд і виступ, я чекала від нього якоїсь конкретики і інформативності. Ні. І просто насправді конкретики від охоронця було примірно стільки ж, скільки від Арбузова. Всі думали, що це радники або заступники. Так, це просто охоронці. Я записувала усі частини промови Арбузова, відповіді на запитання, і кожна частина була по півтори хвилини. Тобто Арбузов наговорив максимум 5 хвилин. І всі закінчилися дні, все буде хорошо. Так, все буде. Російською мовою. Все буде добре. Все буде хорошо, так. Все буде добре. Ну, потім ми ще намагалися зловити Арбузова в кулуарах. Нам це вдалося. Я питала про наболіле, оскільки нещодавно я... Скажи, що наболіле. Так. Працювала в журналі «Кореспондент», і зараз ось просто найсвіжіша новина, яку я маю. За моєю інформацією з журналу і сайту «Кореспондент», до кінця року звільняється 24 людини. Так, ми побили поганий рекорд Forbes, тобто ми вже в два рази його вирішили. Ви навіть наш побили рекорд. У нас було 30 журналістів TVI, які пішли. Ви вже пішли, у вас вже... У нас 24, а я думаю, що, напевно, піде ще більше. Я запитала його... про те, як він ставиться до ситуації в українському медіахолдингу, тому що журналісти Forbes аргументували своє звільнення тим, між іншим, що їм не давали написати статтю про радників Арбузова, і мені була цікава думка. Він сказав, що це внутрішні конфлікти і це ринок, вони мають з'ясовувати все саміт. Я запитала, чи знає він пана Курченка і у яких він відносинах. Він сказав, у ніяких, і на цій хвилині ліфт закрився. Треба пояснити, хто такий Курченко, той, хто придбав кореспондента. Там я взагалі з ліфтами, мені здається, була сьогодні історія. Ми стояли на громадському форумі, і там всі одразу, тут є міністр закордонних справ Швеції, Польщі, якісь громадянські активісти українські, ну, тобто всі в одному середовищі разом там можуть, ну, перерв на кави не так вже й було
багато. І я говорила з одним із польських аналітиків, і ми стояли біля ліфту, і біля ліфту стояла жінка, ну, дівчина, яка працювала на форумі, і весь час натискала, ось, щоб цей ліфт не їхав, тримала його відкритим. І він почав її запитувати, а чого ви тримаєте, ну, тобто, ліфт відкритим? Сказав, ну, ми чекаємо, поки пані міністерка пройде. Ми кажемо, яка ваша? Каже, молдовська. Ми такі, а, він каже, а чого ви чекаєте? Ні, ну, щоб ніхто більше. Він каже, а пані міністерка хоче сама їхати? Ну, тобто, і цей польський один з керівників великого аналітичного центру, він почав допитуватися там, ну а як же, ну ось, тобто, ну така ось історія, ми бачимо, що ці всі речі відбуваються, це таке питання класичне. Класична ситуація, як в Молдові або в Україні, у нас теж чекаючи. Але з Молдовою... Щодо охоронців, треба сказати дуже головне, де мікрофон, бо мене, мабуть, не чутно, що мене здивувало. Мало того, що охоронець Арбузова сів на місто Ставицького, Ставицький мав пересісти в інше місце, але дуже показово було, що коли почалась розмова англійською мовою, охоронець одягнув навушники. І я просто був в шоці. Тобто, я думаю зараз, він очікував, що його шефа будуть лаяти. Тобто, що треба якось захищати. Або йому просто було соромно, що ну всі ж навушники. Або холодно теж. Можна, я додам. Тебе ж є мікрофон, Сергію. Мене власні спостереження щодо цього. Отже, уявіть собі ситуацію. Це вважається головний день, тобто головне питання по Україні. Ну, всі знали, що, ну, і всі говорили, ну, підпише Україна чи не підпише. І тут виходить 9 ранку, Фюля, єврокомісар, уже на місці, на бізнес-форумі, прем'єр-міністр Литви, на місці, на бізнес-форумі, повна зала, всі переповнені. Але української делегації нема. І коли вже починає, і ніхто не починає, тому що нема української делегації. І тут заходить українська делегація, Сергій Арбузов, разом з охоронцями. Всі встали, всі мали встати. З Колобовим, так. Всі сідають і одягають навушники. Одягає навушники Арбузов, Кінах і охоронець. І от якщо уявити перший ряд саме ці важливого, надважливої події, ЄС, Україна, то сидять саме два високопосадовці з України в першому ряді, і один охоронець – навушниках. Всі решта розуміють англійську, на одному рівні спілкуються. Ну, взагалі... А ще одна народна депутатка запізнилась на форум з України. У вас, напевно, там веселіше було на бізнес-форумі, в нас було трошечки, так, я би сказала, сумніше, але було багато емоцій. І на громадському форумі, я на початку, це був перший виступ Пата Кокса, він був дуже доступний, Кокс, і ось, насправді, дуже емоційно говорив. Скажеш, але, звісно, ну, тобто, можна було з ним спокійно поспілкуватися, але він договорив дуже відверто. Він замість ось такої промови, там, ось, ну, як багато чекали, він чесно сказав, що він 27 разів був в Україні, 18 разів особисто говорив з Віктором Януковичем, 25 разів особисто говорив. Він всюди казав одне і те саме. Ну, я думаю, що, напевно, йому хотілося особливо підкреслити, що тільки в останню зустріч йому натякнули, що щось буде, ну, зовсім інакше. Я просто поясню, бо люди, напевно, не зрозуміють, бо він сьогодні виступав ще в парламенті, так, і казав ці про 25 і 18 разів. І там йому подарували квіти. Я думаю, що для нього, звісно, це... знаєш, пожаліли людину. Так. До речі, якщо вже закінчувати, ну не закінчувати, а просто переходити від несерйозного до серйозного, я нікого не хочу образити, але те, що було на бізнес-форумі, так, головна була новина про те, що вперше за весь час від європейської сторони, від пана Фюлі прозвучало, ну таке, я не знаю, навіть не образа, а жорстка, ну, таке непорозуміння. Ви знаєте, що зараз Україна каже, що нам потрібно 160 мільярдів на те, щоб покрити витрати на модернізацію. Не за 10 років, так. І вперше прозвучало, пролунало від Фюлі, ну, дуже жорстко. Я перший раз його чув, настільки жорстко. Він дуже така усміхнена людина в житті, який заявив, що це просто неприпустимо, що це непропорційна цифра, яка не заслуговує довіри. І мені здається, що головна була новина в кінці, коли він сказав, що ми розуміємо, що потрібні витрати на українську економіку, але ці витрати, які зараз вони вимагають, це витрати на стагнацію і на те, щоб нічого не робити. Фактично це означає, що він каже, що українській стороні, що хлопці,
ви маєте гроші на те, щоб нічого не робити. Це вкрадання грошей. Тобто так відкрито відверто я доки що не чув. А от і, до речі, про гроші. Так, про гроші. Там в кінці вже в бізнес-форумі заступник гендиректора по торгівлі з Єврокомісії сказав, що, не знаю, як рахували ці цифри, але від цієї цифри потрібно відняти нуль. І тоді більш-менш ми отримуємо реальні. І він сказав, що поділити насправді... На 10, тобто, да. Так, так, поділити на 10. Насправді більш реальна цифра – це 1-2 мільярди євро на рік. І це, ну, якби не витрати як такі, а витрати на модернізацію. Ну, треба сказати, да, звідки, да, звідки взялися взагалі ці цифри. Вони несподівано з'явилися лише останнім часом. За тиждень. За тиждень до підписання у Вільнюсі. І виходить, що весь цей час, 2009 року, коли там почали, по суті, дали старт переговорному процесу, весь цей час ніхто не говорив про ці суми. І Кокс, який був, до речі, говорив про парламент, він сказав, за весь час, що я був в Україні, зустрічався стільки разів з усіма українськими високопосадовцями, жодного разу мені... Да, на останньому. Жодного разу не давали жодних документів, а що втратить Україна. І, ну... Ну, це фактично, знаєте, як зустрічатися з жінкою, а вже в день весілля дізнатися, що вона вагітна, так? Але тобі... і на це потрібні якісь витрати, розумієте? Це дуже схожа річ. Коли вагітна, воно помітно, зрештою. Ну, але... тут було помітно, що Янукович не хоче ніякого питання. Всі, не вірив. До речі, всі про гроші, ну, тобто всі, і Фюле, і Кокс, і Карл Більт, шведський міністр закордонних справ, всі, здається, теж, так само Кокс говорив 25 разів про те, скільки він був в Україні, вони казали одну буквально фразу, там, ну, вам тут не аукціон, розумієте? Це не базар. Типу, це не базар. Це сказав, це не базар, це не аукціон, ми тут не торгуємося, хто більше покаже ставку, питання зовсім, ну, тобто, це не разовий день, коли ми тут гроші, це просто неприпустимо і дуже... Дуже коротко. Я ж кажу, якщо говорити про головні меседжі дня, то три... Ключові фрази, які я чула майже від усіх чиновників, які сьогодні виступали, європейських, це звідки вони взяли цю цифру, друге, що запропонувала Москва, і третє, двері залишаються відчиненими. Ти написала у Фейсбуці. До речі, що головне, треба зрозуміти і пояснити нашим глядачам, чому європейці так дивуються цим цифрам взагалі. Справа в тому, що для європейців, хоча ця частина угоди дуже маленька, в самій угоді, це перша частина, яка є ціннісна, так звана ціннісна. Та розмова, яка зараз йде про гроші, це та розмова, в яку Україна вступила з Російською Федерацією, коли пропонуються конкретні гроші за невступ. І ось це порівняння російської позиції, української позиції і те, що Янукович перевів розмову від Росії про гроші до Європейського Союзу, для них дуже принизливо. Тобто вони вважають, що, добре, хлопці, ви хочете бути добрими, гарними, охайними, чистими, але кажете, щоб ми такими були, дайте нам за це гроші. І тут постає питання, а чи ви хочете бути такими гарними, чистими, добрими, чи ви просто хочете заробити гроші? І оце це те, що я чув від одного з дипломатів, і вони кажуть, що, ну, ми все розуміємо. Але коли ці цифри звучать не в переговорах, а публічно, це вже коли нам просто плюють в очі. Ну і взагалі питання, хто досліджував ці цифри за тиждень, по суті, які з'явилися до саміту? Виходить, з'явилася інформація, що це Українська академія наук, яка там швидко щось проробила, взяла там країни Чехії, Словаччини, інші країни, там порахувала, поділила на їхні мешканці, порівняла з українськими мешканцями. Ну, про що я хочу сказати, що... Ну, тебе залишилось 10 секунд, будь ласка, завершуй. Це не робиться так. Це не робиться. За тиждень не можна такі речі чітко прорахувати. Кажи на камеру нашим друзям, чого очікувати завтра зранку, дивіться, що ти будеш робити. Виходить, що ця ніч найвідповідальніша за останні 20 років в Україні. Ну, одна з найвідповідальніших. Виходить, що може трапитись будь-яке рішення, може не бути жодного рішення, може відбутися якийсь меморандум підписання, а може просто о 5 ранку, до 5 ранку підготувати документи. А я в 6 там буду. О 6 ранку. В 6.30. І вже буде відомо. Да. В 6 ми вийдемо з України. Ну, по суті, о 6 ранку вже буде відомо. Щоб завершити цю розмову, якщо в нас є час. Будемо о 6 вставати. Чи якщо в нас є час, да. Що завтра, які плани? Завтра о 6 ранку від цієї гостиниці, від готелю йде автобус на медіа-центр, де відбувається саміт сам.
О 9 ранку відбудеться сама подія, тому вже, я думаю, що десь о 10, об 11 годині ми вже будемо знати долю України на цей момент. На цей після момент. Після цього ми будемо все одно збиратися, тому що буде дуже багато брифінгів і розмов про те, що буде далі. Ввечері, наскільки я знаю, там якась подія, гала-подія якась, я не знаю, як вона називається. Да, але справа в тому, що ми нашу долю будемо знати о 12 годині. Читайте «Українську правду», дивіться «Громадське ТВ». Христина Бердинський на Фейсбуці, Наталя Гуменюк. Всюди, так. Да, і головне, що б я хотів від себе сказати, що це дійсно це кома. Це не крапка і це... Це не смерть, це кома. Да, це кома, прекрасний фінал цієї вечері. І ми розуміємо, що насправді, можливо, після цієї коми буде інша доля, інша країна, інші власники там, долі, да, і інші люди, які будуть вирішувати. А ти завершив, а я позитиву. У нас немає часу. Ні, не анекдот. Ти сказала, що це насправді... Весь час був якийсь депресивний весь день. Насправді сказали, що насправді велике пробудження, і багато хто виокремив, що це насправді нове народження цього українського покоління, яке раніше ніхто не розумів, що таке Україна, яка вона є, чи це якась між Росією, чи між Європою. Зараз Україна заявила про свою європейськість покоління, і вона, і ось те, що зараз відбувається, це навпаки дуже позитивно, і напевно так воно і мало статися, щоб люди про себе розповіли. Я ще додам, що коли євродепутат один. Євродепутат один. У Сеймі сьогодні литовському, де були присутні усі представники депутатів, голів комітету закордонних справ усіх 28 країн Європейського Союзу, сказав, що друзі, це сміливі люди, які вийшли сьогодні на українські майдани, то буря аплодисментів від цих депутатів з 28 країн. Я це бачив на цю картинку. Так, ми тобі аплодуємо, щоб ми закінчили. На майдан, що ти був там. Христина, може щось... Тільки якщо про Сейм, то я сьогодні була вражена теж відкритістю, чи як це можна сказати, бо я випадково потрапила у зал депутатський, сиділа на місці депутата і за цим всім спостерігала. Як ти ну так пройшла. Так пройшла. Шкода, що ми так просто не можемо зараз пройти на ту вечерю, яка зараз відбувається, і закінчення якої ми, ми не те, що чекаємо. Так. Керівників. Доля України вирішується за столом. За столом. Добре. За іншим, не дякуємо, за цим. Дякуємо, що ви були з нами сьогодні весь день. Вибачте, що, можливо, не все було добре, але ми дуже-дуже намагалися зробити все, щоб ви дізнались правду від нас в останній момент і саме тоді, коли це потрібно, в повній мовці. Дякуємо. До побачення вам. Дякую вам. До ранку. До ранку. Дякую, ба. А ми пішли зараз зустрічатися з Сергієм Яценюком в режимі Off Records. Крапка.